У Києві співробітники СБУ викрили підпільний телецентр, що транслював заборонені російські телеканали. Організували бізнес громадяни Росії, Казахстану та України. Вони поширювали російську пропаганду не лише в Україні, а й на тимчасово окупованих територіях. У диверсантів вилучили апаратуру, російські картки доступу до мереж супутникового телебачення, серверне обладнання на 2 мільйони гривень. Злочинцям світить до 6 років загратування.